У Кривому Розі відкрили черговий важкоатлетичний сезон. Його ознаменував 18-й міський турнір пам'яті воїна-інтернаціоналіста Миколи Лисяка. Змагання приймав клуб юних моряків у Покровському районі. Клуб юних моряків має 4 напрями. Це військово-патріотичний, спортивний, художньо-естетичний та науково-технічний. На спортивному напрямі займається близько 112 дітей. Іван Кобець – вихованець клубу і вже кандидат у майстри спорту України. За останні 4 роки був неодноразовим призером першостей з важкої атлетики. Це вид спорту дуже добре розвиває м'язи. Я, наприклад, піднімаю дуже багато, суму 168 кілограмів. Цей вид спорту також дає можливість людям розвиватися не тільки фізично, але й морально та психологічно. Важкоатлетичний турнір зібрав близько сотні учасників з усіх профільних організацій міста. У змаганнях взяли участь діти віком до 15 років. Переважна більшість з них – новачки. Це соревнування для діток, які роблять перші шаги на помості. І ми очікуємо хорошої техніки, хороших результатів. І я думаю, що з цих діток, які сьогодні будуть виступати, це наше майбутнє, яке буде представляти наш міст на всеукраїнських соревнованнях. І, думаю, будуть у нас зірочки, які будуть виступати і на міжнародних соревнованнях. У командному заліку перемогли вихованці Юрія Павлова. Серед них є й титуловані важкоатлетки. Їздила 3 рази на чемпіонат України в Павлоград, слава Богу, 2 рази. Виграла міста на Україні 3-ті, отак всі 3 роки. Виграла на Локомотиві 1-ті міста, в Дніпрі виграла 1-ті міста, отут виграла 1-ті міста і на Єгорці 1-ті міста. Друге і третє місця відповідно розділили між собою підопічні Євгена Оніщука та Сергія Попіла. Абсолютним чемпіоном став вихованець Ігоря Послушного Павло Зимін. У планах формування команди, яка представить місто на обласних змаганнях. За їх підсумком, кращі важкоатлети мають шанси проявити себе на квітневому чемпіонаті України. Він пройде в Славутичі. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день спорт.